день всім. От так, добрий день. Сьогодні 9 грудня, 25 рік, прибігла оце з роботи, думаю, запишу відео, коли його писати і коли що робити. Друзі, отак графік життя повністю перенакшився, повністю. Увага, зараз покажу вам хронологію днів темряви. Так, і ось 7 грудня я просто вирішила підсняти трішечки. От, чому? Тому що з 11 години ранку до 6 години вечора сьогодні у нас не було світла. Тобто ми припинили, ось вчора я розрівнювала гілочки. Коротше, ми припинили на цьому щось робити. Зараз Коля мудохається з лампочками, це теж не 1 хвилина і не 1 секунда, а світла скоро знову не стане. Значить, дали в 6 годин і о котрій в 10 годин вечора вони хочуть припинити постачати нам світло. За сутки тільки 10 годин світло є, і то вночі. Вночі. І то вночі, день світла нема. А то вночі, і, друзі, ну, зрозумійте. 14 годин без світла і 10 годин є світло. 6 з яких ніч. Да. Тобто, я так розумію, що вночі треба оце все робити, а завтра ж на роботи і так далі. Ну, сьогодні неділя, 7 грудня. Ми хотіли, до речі, ось моя коробка з іграшками. Ми хотіли сьогодні максимально зробити, але, ну, такий графік світла, що ми не встигаємо. А щоб ви розуміли, що підключити ж ці всі лампочки на ялинці, це ж треба, щоб було світло. Ну, як їх пробувати, як їх... Ви ж розумієте, да? Щоб рівномірно було освітлення, треба, щоб вони горіли. Да. Коли ти їх розподіляєш, то треба, щоб було видно, де світиться, де не світиться. Ось, рівномірно. Тому так от. Як я вчора казала, 2 дні, та ні, з таким графіком світла в мене ялинка буде прикрашена не за 2 дні, мабуть, а за тиждень. Я так розумію, що за тиждень. Тому що за 2 дні ми не встигаємо її оформити. Та ми нікуди не спішимо. Так, раді Бога. Коли прикрасимо, вже покажемо нашому глядачу. Поки що так. 7 грудня, 25 рік, процес зупинився. Зупинився не за нашої вини. А на 8 грудня графік, на 8 грудня. Сьогодні 14 годин не було світла, а завтра 16 годин не буде світла. Отак. І живіть як хочете. Да? Тобто за день тільки 8 годин, а то без світла. Тільки 8 годин буде ввімкнено світло. Да. Все, освітлення. Ну да, Рашка нас погасила конкретно. От. Ладно, переживемо. Добре, це таке ввімкнення було. Це я цей шматочок вставлю в наступне відео своє. Коли воно буде, не знаю. За відсутністю світла не знаю, що коли буде. От якось так виходить. В цьому році ж ми хотіли однотонні лампи. Так мені Коля і вішає їх. Он на колінах стоїть. На колінах стоїть. Ну, а як ще? Тільки так. Так що в таких умовах іде прикрашалка ялинки. Щось затягнувся процес, бо відео було 6-го, я вам показувала, як ми поставили ялинку. А сьогодні 7 і тільки ось ввечері, діло зрушилося з мертвої точки. Тобто, тільки ввечері. Зараз в 18 годині тільки світло. Да. І буде до 10-ї, все. Да. 4 години. Отак от. Тобто, це ще такого не було, щоб ми так прикрашали ялинку. До 22-ї, все. Що хочете, те й робіть. Те й робіть, так. Да. Що хочете, те й робіть. Звичайно, що сьогодні іграшками я вже прикрашати її не буду. Коли я буду? Вночі? Мені ж завтра на роботу. Нам на роботи і... хто ж вночі буде прикрашати? Якщо вночі буде світло, я ж не встану і не буду прикрашати ялинку. А вони так роблять, вони вночі дають, а коли йти на роботу, вони вимикають. Да.
От, так що В потемках люди збираються на роботу. в потемках, да. Все. І Да. Процес затормозився, коротше. Ну, ви мене зрозуміли, що я вам хотіла сказати. Так, таке включення у нас сьогодні. Так, ось світла нема, а Коля тут майструє. Коля, що це ти майструєш? Що нарізаємо сказати? форель. Угу. Отак. Отак. Бачите, раз. Да, нарізаємо. Єсть. О, Угу. ще. І в баночку, да, будеш складати? Баночку в судочок. В судочок. А ну, фейсик свій покажи. Покажи свій фейсик. От крупніше візьми крупним планом. Так, беру крупніше. Отак. Угу. Сюди. Так, ось так раз. Так. Щоб були симпатичні кусочки, треба трошки на косячок різати. Угу. Це я засолював форель на шкірці. Ось бачите, воно Ось так шкірка. виглядає. Да, да, Бачите? да. Та Ось не показуй, ми знаємо. Ми в Ось. курсі. Ми в курсах в всі. кусах. О. Да, глядачі всі в курсах, я так думаю. Так. 2 дня і все. І тоненькими готова. такими Да, слайсами, да, да. нарізаємо і потім на хлібчик. Вранці. Готові кусочки Да. для бутерброду. На хлібчик вранці і все. О, Бутик з'їла, кофійком запила і пішла на роботу. да. Викладати. Так, ось так. Так що, так, фрукти їмо потрішки. На День Святого Миколая показувала вам, що це концепція наша. Ми завжди фрукти. Фруктами вітаємо один одного. І показую битовуху. Битовуха Битовуха. Вон, які Битовуха. кусочки красиві. Бачите? симпатичная. Видишь его? Да. Да. Тут и жирок, потому что когда шкурка, оно же сохраняется этот жирок. А Коля, Омега-3. ага, Коля, на омега-6. Різдво треба купити отаку Да. форель Да. і зробити. На Різдво І буде. оце 1,5 кілограма форелі обійшлася 450 гривень. Да, 1,5 кілограма. 1,5 кілограма. 450 гривень. Угу. Ну, да. Ну там з відходів такі що, плавники пішли, голова, а так все. Воно вже патрана була. Патрана форель. Клас. Класнючий варіант перекусу. Да. О. Омега-3. 3 години 50 хвилин, 9 грудня. Все так, як і було. Ялинка не прикрашена. Ведемо нічний спосіб життя. Я ж кажу, зараз 4 ранку. От, світло вимкнуть через годину. 5 годин, по-моєму, вимкнуть. От, а дали в 2 години ночі. В 2, да. В 2. Тобто повністю перевели нас на нічний спосіб життя. Оце ми зараз прокинулись з Колею, дивимось YouTube. Уже не говорячи про те, що свої ролики треба робити, завантажувати, але нема часу. Вдень немає взагалі світла. Ось, тому ялинка не прикрашена, ролики не завантажені. Ну, якось так. Буду старатися 9 числа, десь о 18-й, дати ролик. Подивимось, як у мене це вийде. Ну, те, що ялинка не буде прикрашена до 18-ї години, це точно, тому що мені ж ще на роботу. Я йду вранці на роботу, а потім прийду і мені треба відео записувати. Ялинка не буде наряджена ще. Ось так. Це вперше в житті таке. В 22-му році, в 23-му, після отих атак по розгробу енергетики України, такого не було у нас. Щоб по 16, по 17 годин на добу не було світла. А тепер є. Тепер таке є. Живіть як хочете. Коля пішов на кухню чай пити, до речі. В 4 години ранку. Ну, так і живемо.
Впечатляє? І от на тлі цього всього, знаєте, світло вночі, і то малюсінький проміжок часу. Вдень його майже нема. Ялинка не оформлена. Хай так стоїть, коли буде час, тоді я її оформлю. Вона з вогниками. Одна глядачка написала. Правда, я розумію, що це може бути бот, це може бути хто завгодно, тому що один коментар. Я там на аватарку натиснула, людина написала один коментар, це може бути бот або случайна зальотна птічка. І пише, було б, як вона написала, було б, типа, більше проблем. Це ж війна. Ну, з таким смислом, що я дивуюся, що я свою ялинку не можу нарядити, що це не обов'язково. Друзі, ми вже все це проходили. Що я хочу вам сказати, дорогі мої? Я це проходжу у себе на каналі з 22-го року. З 22-го року. І все це починалося ще до війни. Ми поїхали в Дубай в туристичну поїздку 19 лютого 22-го року. І війна нас застала там, у Дубаї. Що мені виписували наші громадяни, українці? Я все це пройшла у себе на каналі. Я пройшла шалений поток відписок. Просто поток шалений. Тому що якщо б не ті відписки, в мене б уже було 100 тисяч глядачів на каналі. Я це все пройшла. Я пройшла в 23-му, в 24-му, в 25-му, коли мені написували, а ви що, зустрічаєте Новий рік? Ви що, накриваєте столи? Так, так, ми у сім'ї зустрічаємо Новий рік. І ми накриваємо столи. Але я знаю людей, які і до війни ніколи не наряджали ялинку у себе вдома. Я знаю людей, які і до війни ніде не подорожували. Друзі, ми всі різні. А українці так тим більше. І в нашому суспільстві відбуваються саме срачі. Так, я не побоюсь цього слова срачі. Тому що всі різні. У всіх своє ставлення до цієї війни. Є багато ждунів. Є багато російськомовних каналів. Я їх розцінюю теж як ждуни. Ну я ж перейшла на українську мову. А чому ви не можете перейти, шановні блогери? Боїтесь? Ви боїтесь. Ви боїтесь сказати, що тут війна. Ви все це боїтесь говорити. Я до чого веду, друзі? Ну, в цьому році дійсно немає ніякого настрою. І якщо ви уважні глядачі на моєму каналі, у мене було таке, що я і показувала і застілля на Новий рік, і як ми сидимо, святкуємо. В минулому році я вже не показувала, як ми сидимо, святкуємо в нашій сім'ї. А показала тільки, як я накрила стіл. А в цьому році я, мабуть, не буду показувати ні стіл, нічого. Ну, щоб не бути, знаєте, тригером для деякої частини населення. Це ж скажені. Пишуть уже, що я прикрашаю ялинку. Це гріх. Це мені вміняють во гріх. Тобто те, що я ялинку для своєї сім'ї наряджаю, це неправильно, бо війна. Ви що, здуріли, друзі? Я це до тих коментаторів. Я, знаєте, людина, яка знайде в собі сили для оптимізму. Просто оптимізму не надає те, що зараз твориться навкруги. Ви подивіться, яка шалена корупція.
Подивіться, яка шалена корупція. Причому вона як на місцях, так і на верхах. А ти проста людина, знаєте, і ти не знаєш, як на це все дивитися, аналізувати. Ви подивіться, що робиться в енергосистемі. Виявляється, вона розкрадалася, ця енергосистема. А ми тепер сидимо без світла. Я сьогодні встигла подивитися Стерненка. Буквально ось його ролик був. Ось-ось. І він говорить такими словами цікавими, що політикуму українському треба народу говорити правду. А народу треба врешті-решт зняти рожеві окуляри. Це слова Стерненка. Рожеві окуляри. З приводу чого? От дивіться, я як блогер якесь відео даю, і ви коментуєте. І є такі люди, які пишуть: ой, трішечки потримаємось, скоро мир, добудемо до миру, ура. Друзі, хто вам сказав, що скоро мир? Стерненко і каже: зніміть рожеві окуляри. Наприклад, коли була В'єтнамська війна, переговорний процес тривав 5 років. Коли була Корейська війна, переговорний процес тривав 2 роки. Хто вам сказав, що якщо зараз там хтось кудись поїхав, щось десь говориться, то це вже договір про мир. І що ми в 10 хвилинах від миру. Стерненко сказав: треба народу говорити правду. Я повністю на його стороні, тому що я не розділяю думки українців, які мені написують: скоро мир, ой, буде мир. Друзі, я вам говорила, і весь свій блог я веду от під таким девізом: живіть зараз. Живіть сьогоднішнім днем. Живіть зараз. Не сподівайтеся цього миру. Його не буде ще дуже довго. Ми роками його будемо чекати. І невідомо ще, що буде з Україною. Ви так, знаєте, вирішили, що буде перемога. Можуть бути різні сценарії. Різні. І невідомо, що кожного із нас чекає. А ялинка, да Бог з нею. Коли-небудь я її прикрашу. Просто це вперше в житті. Щоб за багато днів я не змогла прикрасити ялинку. Це вперше. Я хотіла це зробити на вихідних, у мене забрали світло. Мені його не дали. А далі пішло те, що я вам сьогодні показувала. Хронологія темряви. Коли ти не знаєш і не вгадаєш, що тобі діяти, що тобі робити. Може, вони ще хочуть, щоб вночі відбувалися роботи якісь у когось. Я про свою професію говорю. Так вночі ніхто не буде робити. Немає світла, то й немає електронного журналу. Я так розумію це. Чи, може, чиновники думають, що вчителі сядуть і будуть вночі пахати? І ще одне. От деякі пишуть: війна ж, це ж війна, от війна. Друзі, нічого так, що ми, кожний із нас на своєму місці. Ми працюємо, і кожний із нас на своєму місці. І не треба нікому розказувати, у кого більше заслуг, у кого менше заслуг. У нас кожний на своєму місці веде цю війну. Розумієте? В мене було дуже багато планів, друзі. Я не знаю, як я по часу з цим всім впораюсь. Бо я хотіла на ВДНГ. Я хотіла і в ЦУМ під'їхати, подивитися, знаєте, радість очам дати.
Тому що радість очам тільки в ЦУМі можна дати. Там так прикрашені завжди ялинки, дуже гарно. Я хотіла на інші локації, на Арсенальну обов'язково, там завжди до Різдва, до Нового року дуже гарні локації. Я хотіла на Софійську площу подивитись врешті-решт ялинку, яка вже там стоїть прикрашена на Софійській площі. Я в цьому році нічого не встигаю. Я в минулому році в цей час уже побувала на багатьох локаціях, в мене плейлист, і в мене чудові відео були, такі, знаєте, святкові, новорічні, різдвяні. В цьому році щось таке робиться, невідомо що і як. Ви розумієте? Тому отак от. Зустрілася з вами, поговорила. Пишіть свої коментарі, свої думки. От, і не треба мені, знаєте, писати в коментарях: ура, скоро мир. Друзі, давайте будемо реалістами. Знімемо рожеві окуляри. Пам'ятаєте, я говорила, що щоб свою психіку зберегти, треба жити в своєму світі. От, а що у людини за світ? У кожної людини є свій світ, мікросвіт. Це сім'я, робота, інтереси, хобі. Це мікросвіт кожної людини. Давайте жити в своєму мікросвіті. Тому що, ви знаєте, хвататися за все і говорити, що когось звинувачувати в чомусь, що хтось щось не так робить, що хтось там десь не воює, а хтось воює, що хтось... Давайте жити кожний своїм життям. Єдине, що нам це життя отруює – корупція України. Який сором на весь світ? На весь світ сором. Ви краще подумайте, дорогі мої, кому вигідна ця війна? Чи вигідно її зупинити? Так от, раджу вам поменше над цим замислюватись і жити в своєму світі. І дарувати собі оці цінні емоції. До зустрічі на моєму каналі. Па-па. Думаю, що відео буде скоро. Чао.